Доброго ранку, 9 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 19 грудня, 1391 день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. 675 тисяч рублів. Така сума, загальна сума штрафів за підсумками вчорашнього дня в окупованому Криму. І ще 7 справ окупаційні суди розглядатимуть сьогодні. Суди над вчорашніми учасниками одиночних пікетів там тривали до пізньої ночі. А за даними громадської платформи «Кримська солідарність», із понад 75 справами, призначених до розгляду, окупаційні суди розглянули 65. Всюди діяли за однаковою схемою, розповіли захисники, оскільки доказова база була надто слабкою, до справ підкріплювали експертизи. Начебто всі плакати були написані однаковими маркерами та чорнилами. Крім цього, містили схожі гасла. При цьому, наполягають захисники, якість цих експертиз не витримувала жодної критики. Экспертизы были о качестве материала, которым были изготовлены самодельные плакаты, то есть муссировалась, мысль, она повторялась несколько раз в заключении эксперта о том, что однородные были использованы там чернила, маркеры и все остальное, при том, что понятно, что люди сами дома изготавливали и использовали то, что продается. Лингвистическая экспертиза не терпит тоже никакой критики. Крім того, майже в усіх процесах судді без будь-яких обґрунтувань відхиляли клопотання захисників, учасників одиночних пікетів, що є грубим порушенням закону. По материалу дела имеются доказательства, которые мы считаем недопустимыми, и они неотносимы. Мы заявляем ходатайство о том, чтобы они были исключены, в силу того, что они не являются доказательствами. Суды отказывают в удовлетворении данных ходатайств. Жодного з обвинувачених окупаційні суди не виправдали. 60 людей штрафували на 10 тисяч рублів, 5 – на 15. 10 слухань перенесли на інші дати. На сьогодні призначили 7 справ у Джанкові та Сімферополі. Решту слухатимуть до кінця тижня. Напередодні так звані суди окупованого півострова призначили понад 80 розглядів адміністративних справ проти учасників одиночних пікетів. На них кримські татари вийшли ще 14 жовтня із плакатами «Ми не терористи, ні репресіям проти кримських татар». Такі пікети цілком дозволені законодавством окупанта. Утім, згодом учасники одиночних пікетів почали отримувати повістки до судів. Мовляв, акції не були поодинокими, а були добре зорганізованими, бо відбувалися одночасно. Акцію солідарності з учасниками кримських одиночних пікетів напередодні провели у Санкт-Петербурзі та Москві. На такі самі пікети люди вийшли там в рамках щомісячної стратегії 18, повідомила російська активістка та організаторка Віра Лаврешина. Люди тримали плакати із закликами звільнити політв'язнів, тримали в руках українську символіку. Безстрокову акцію стратегії 18 активісти Санкт-Петербурга та Москви проводять щомісяця 18 числа на честь Дня депортації кримських татар 18 травня 1944-го. Мета – розповісти росіянам про порушення прав та свобод людей у Криму. Число постраждалих при вчорашньому обстрілі селища Новолуганське на Донеччині виросло до 8. Увечері бойовики із Горлівки застосовували реактивну систему залпового вогню «Град». Військові повідомляли про кілька пакетів реактивних снарядів, у кожному з них по 40 боєприпасів. Також повідомлялося про те, що серед цивільного населення є жертви. Наразі штаб АТО підтверджує поранення цивільних. 8 людей доправлено до шпиталю. Ворожий обстріл вівся спеціально по населеному пункту. Зруйновано 22 будинки, серед них школи, дитячий садок та фельдшерський пункт. Голова військово-цивільної адміністрації Донеччини Павло Жебривський повідомляв, що місцеві мешканці побоюються повторного удару бойовиків. Ніч вони перечекали в укриттях. Доленосний день для Криму та України. Сьогодні Генасамблея ООН проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини у Криму. Проект документу погодили понад місяць тому, 14 листопада, у Нью-Йорку на засіданні 3-го комітету Генеральної асамблеї. В документі міститься вимога до Росії виконати рекомендації Міжнародного суду ООН про скасування заборони Меджлісу кримсько-татарського народу у Криму, забезпечити навчання українською та кримсько-татарською мовами. Підтримати резолюцію щодо прав людини у Криму вже закликала міжнародне співтовариство Велика Британія. Про це йдеться на офіційному сторінці у Твіттер посольства Великої Британії в Україні.
Генасамблея ООН проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини в Криму. Велика Британія заявляє, ми повинні тримати курс на підтримку України. Кримсько-татарська громадськість та представники Меджлісу на важливе голосування не поїхали, утім запевняють, резолюція якнайкраще врахує вимоги кримських татар на окупованому півострові. Представники Меджлісу брали активну участь у розробці проекту документу та певні, міжнародна громадськість має підтримати людей, що нині перебувають в окупації. Ми приймали участь в підготовчій роботі. Безпосередньо на засіданні ми не будемо присутніми. Ми не взяли для себе таку позицію. Для нас головне є те, що ми провели десь двотижневу роботу з низкою країн, які, можливо, послухалися наших аргументів, але побачимо за результатами. Щонайменше 6 людей загинули, ще 77 травмовані внаслідок залізничної аварії у Сполучених Штатах Америки. У штаті Вашингтон вагон пасажирського потяга зірвався з естакади на автомобільне шосе. Постраждалі є як серед пасажирів потяга, так і серед людей, які їхали на автомобілях. Загалом у поїзді було 78 пасажирів і 5 членів екіпажу. Цей швидкісний потяг маршрутом між Сіетлом та Портлендом ішов уперше. Понад 130 ДТП на самій лише Київщині. Така статистика аварій, що сталося за минулу добу від початку снігопаду. За цей час у столиці випало близько 30% місячної норми опадів, повідомляють у гідрометцентрі. Через заметіль напередодні скасували рейси в аеропорту Жуляни. Ввечері Київ застряг у 10-бальних заторах. Столичні комунальники обіцяли, що вивезуть уночі на дороги понад 270 одиниць прибиральної техніки. Утім, зранку ситуація на автошляхах не набагато краща. Столиця стоїть у 5-бальних заторах. Основні магістралі розчищені, двори та міжквартальні проїзди засипані снігом. Вранці київська мерія повідомляла, що через стихію весь комунальний транспорт рухатиметься без визначеного графіку, хто як доїде. Майже 150 населених пунктів залишилися без світла. Лиха в Україні наробив потужний циклон. Він лютуватиме ще й сьогодні. Синоптики обіцяють снігопади та сильний вітер. Ми бачимо фури, і ключова проблема в тому, що зараз соль працює, але резина, з якою вони зараз виїхали на маршрути, не відповідає вимогам. Зараз визвали БТР, які зараз приїдуть і будуть піднімати ці фури для того, щоб вони не блокували рух. Ситуація надзвичайна, тому ми зараз включаємось для того, щоб реагувати миттєво на ті виклики. Техніка буде працювати до середи, поки не стихне сніг. Цілодобово без зупинки. Зупинка тільки на заїзд для того, щоб чи заправитись пальним, чи додати запас солі. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Замани» з Мавілі Мухтаровою об 11 годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Саба» із Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами.